Нещодавно Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, вдало висловився щодо розвитку культури та її стану у наш час. Цитуємо: «Культура не може бути поза політикою, особливо коли культура – один із видів політики, який використовує ядерна держава-терорист як зброю у війні проти світової демократії. Російська культура – це частина російської державної військово-тоталітарної машини. Російська культура прикриває арешти та вбивство опозиційних діячів, терор проти ЗМІ, відновлення сучасної диктатури, прикриває численні злочини у Чечні, Грузії, Молдові, Сирії та Україні. Російська культура – потьомківські деревні, що використовуються для того, щоб виглядати цікавими та охайними. І ще особлива родзинка культури держави-агресора – створений для західної аудиторії міф про загадкову російську душу. Міф створювався наполегливо та професійно, щоб у критичні моменти, наприклад, такі діячі, як нинішній папа Римський Франциск, заявив, що жорстокість російських військових, з якою вони діють на Україні, непритаманна російському народові. Я волію думати так, бо маю велику пошану до російського народу, до російського гуманізму. І під час цієї ж промови від 6 листопада папа згадав Достоєвського, який, за словами понтифіка, до сьогодні надихає християн до осмислення християнства. Щоб сповна усвідомити російський гуманізм, у який вірить папа, було б достатньо просто відвідати Україну і побачити Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Нікополь, Миколаїв та Запоріжжя. На початку осені відбулося підписання серйозного документа, який поставив крапку у дуже тривалій та виснажливій дискусії про зв'язок між російською культурою і російською державою. Диктатор Путін 5 вересня підписав указ про затвердження концепції гуманітарної політики Російської Федерації за кордоном. Цей документ – прямий доказ тому, що російська культура є інструментом політики та становить загрозу не тільки Україні, а й решті світу. Свіжою ілюстрацією цьому стала нещодавня ескапада від міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, який продекламував уривок вірша Пушкіна наклепникам Росії у рамках участі в телевізійному проєкті Першого каналу та Міністерстві культури «Слово класика». Відео за участю міністра було опубліковано 31 жовтня у телеграм-каналі Міністерства закордонних справ РФ. Для українців це ще один аргумент, чому в Україні не має існувати понад 400 вулиць, які носять ім'я співця російського імперіалізму Пушкіна. Над культом великої російської культури працювали пропагандисти різних часів, паралельно просуваючи наративи про другорядність інших культур. Українські митці, літератори, музиканти, виступаючи сьогодні на різних майданчиках світу, своєю харизмою привертають глобальну увагу до нашої країни. Маємо ще активніше знайомити світ з нашою музикою, оперою та балетом, з літературою, живописом, монументальним та декоративно-прикладним мистецтвом. І мета, що об'єднує сьогодні всіх – здолати світове зло під назвою Росія. Тому так важливо об'єднати зусилля, кожному на своєму рівні, у своїй сфері, закликати представників цивілізованого світу витримати бойкот російській культурі, хоча б до кінця кривавої війни. Не має бути жодного діалогу з культурою терористів. До і заради нашої справедливої перемоги, пише Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Та якщо у інших містах України культура дійсно є одним із першочергових завдань, і там керівники областей та міст знають, що це питання одне з нагальних у час війни, то Мукачево, як завжди, вирізняється з-поміж інших. Тут керівництво міста проявляє патріотизм зовсім іншим шляхом. Шляхом боротьби та протистояння з тими, хто ще до війни здавався надійним партнером. Мова про боротьбу міського голову проти колись друзів та однопартійців славнозвісного Медведчука. І цікаво одне, що ховається за таким прискіпливим відношенням до тих, хто колись був дуже вигідним у роботі. Дійсно патріотизм та відчуття провини? Чи все ж таки хтось просто знає свої минулі вчинки і боїться їх наслідків? Адже все таємне рано чи пізно стає відомим, і за всі вчинки доводиться відповідати.